знову ви на хвилях програми «Ретро-шансона». Сьогодні я хочу запропонувати вам розповідь про Тимура Едуардовича Гордєєва. Співак, артист, композитор, поет, продюсер, народився 30 вересня 1968 року в місті Самарі. Перше виходить на сцену в 1973 році в складі хорової капели хлопчиків при Новосибірській державній консерваторії імені Глінки під керівництвом В'ячеслава Вікторовича Мочалова. У 1977 році стає лауреатом обласного фестивалю народної творчості як сольний виконавець. Соліст популярної групи «Електроверсія», після відходу складу групи «Сольний виконавець», дипломант відбіркових турів всесоюзних музичних телевізійних фестивалів «Юрмала-89» і «Ялта-90». З березня 90-го року по сьогоднішній день соліст-вокаліст Новосибірської державної філармонії, дебютний сольний альбом «Откровіння» записує в Твері на студії «Ліга» в 1997 році. З 1997 року Тимур Гордєєв співпрацює в якості бек-вокаліста з Михайлом Кругом. Одна з спільних робіт – широко відома композиція «Володимирський централ». У 1998 році в співтворчості з Петром Семеновим і Денисом Фатьяновим записаний, а в недалекому часу випущений перший альбом студійної групи «Фургон» під назвою «Коліщатка стукають». У цей же час спільно з Андрієм Даниленко та аранжувальником Олександром Владикіним приступає до роботи над створенням пісень на вірші чудового сибірського поета Юрія Костянтиновича Скоробагатова. У 2001 році ці пісні сформують альбом «Окраїна». Багато відомі колекціонери і поцінувачі російського пісенного жанру, що живуть в різних куточках планети, визнають альбом «Окраїна» дуже самобутнім, органічним і дуже гідним явищем цього жанру. Сьогодні в репертуарі співака Тимура Гордєєва твори багатьох авторів, в тому числі і новосибірських – Ігоря Малініна, Сергія Кібір'єва, Петра Семенова, Дениса Фатьянова, Олександра Боярова, Павла Шубіна, Юрія Скоробагатова, Олексія Осташівського і інших. Зокрема, в 1998 році в співдружності з поетом Сергієм Кібір'єва записаний і випущений світ концептуальний музичний альбом «Поляна сріз» робота отримала високі оцінки фахівців шоу-бізнесу. Пісня «Молитва» слова Кібір'єва, музика Малініна у виконанні Тимура Гордєєва отримує широку популярність і схвалення патріарха Московської всієї Русі Олексія і генерала Олександра Лебедя. У 2000 році професура Пекінської державної консерваторії включила в сольний диск Тимура Гордєєва в перелік навчальних посібників для студентів в зборах «Кращі голоси світу». І в цьому ж році Тимур – єдиний виконавець від Росії, запрошений на серію гала-концертів Всесвітнього фестивалю мистецтв в Пекіні в номінації «Академічний вокал». У лютому 2003 року Тимур Гордєєв стає володарем гран-при 9-го Всеросійського патріотичного телевізійного фестивалю «Росія молода». В травні кращим номінації «Естрадний вокал» в Сибірському федеральному окрузі, в липні лауреатом, володарем другої премії на першому Всеросійському телевізійному конкурсі артистів естради «Веселка талантів». Пісня Андрія Ширяєва «Русалка» у виконанні Тимура була визнана найкращою на цьому конкурсі. З 2005 року, по пропозицією Висоцького-Лейникова, Тимур Гордєєв стає активним учасником проєкту «Висоцький в Сибіру». До 60-річчя Великої Перемоги в зв'язку з 25-річчям сумної дати Висоцького виходить в світло перший збірник пісень Володимира Висоцького в виконанні сибірських артистів, в тому числі чотири композиції в виконанні Тимура Гордєєва. «Сини ідуть бій», «Балада про землі», «Чорні бушлати», «Пісня про зірках». Тимур Гордєєв часто гастролює. На лютий 2006 року на його рахунку понад 2500 концертних виступів, а в його репертуарі понад 500 творів. У його виконанні звучать гімн багатьох сибірських міст, пісні про представників різних професій і просто про людей. В нашій програмі «Ретро-шансона»
Я хочу запропонувати дві популярні пісні у виконанні Тимура Гордєєва «Монети» і пісня «А за окнами весна». Хоча зараз осіння тематика, хай буде весняна. А я, Володимир Брюханов, дякую за увагу і на все добре. Знову ж на хвилях програми «Ретро Шансона». Дякую за увагу. Танцевать и песни петь все лето. И бросали богачи под ноги нам звонкие монеты. Ой, да монеты нам! Летели монеты на счастье на песок, и слушал город южный веселый голосок. Звенели монеты, жгли руку в кулаке, и танцевало детство на золотом песке. Песни ветра. Помнишь причал, да седой рыбак об этом. Летели монеты на счастье на песок, и слушал город южный веселый голосок. Звенели монеты, жгли руку в кулаке, и танцевало детство на золотом песке. Танцевать и песни петь все лето. И бросали богачи под ноги нам звонкие монеты. Летели монеты на счастье на песок, и слушал город южный веселый голосок. Звенели монеты, жгли руку в кулаке, и танцевало детство на золотом песке. Летели монеты на счастье на песок, и слушал город южный веселый голосок. Звенели монеты, жгли руку в кулаке, и танцевало детство на золотом песке.
блеск штиблет. Да на небо гляну серое, от весны поймав привет. Все завертится, закружится, сердцу станет не до сна. Лучик солнца бьется в лужицах, одно слово, блин, весна. А за окнами весна, весна разбудила мир от сна, от сна. А девчонки так свежи, нежны, долго ждали той весны. Да потому что пацанам, пацанам очень нужно в гости к вам. Да потому что пацаны, пацаны постоянно ждут весны. На проталинке апрельские через стеклышко смотрю, а воробьи по веткам треплются, я им песню подпою. Знаю, милая, заранее, как ты будешь мне нужна. Пролетят дни в ожидании, одно слово, блин, весна. А за окнами весна, весна разбудила мир от сна, от сна. А девчонки так свежи, нежны, долго ждали той весны. Да потому что пацанам, пацанам очень нужно в гости к вам. Да потому что пацаны, пацаны постоянно ждут весны. Разбудила мир от сна, от сна. А девчонки так свежи, нежны, долго ждали той весны. Да потому что пацанам, пацанам очень нужно в гости к вам. Да потому что пацаны, пацаны постоянно ждут весны. Потому что пацаны, пацаны постоянно ждут весны.